Операція «Силовий призов». Саме так студентів забирають в армію. Перші в списку технарі КПІ. Зненацька для хлопців їх почали по-справжньому виловлювати. Були факти виламування дверей, були факти того, що комендант відкривав своїм ключом двері і випускав представителя воєнкомату в кімнати. Ребят забирали з постелі, сиділи в автобус і везли в воєнкомат. На світанку до кімнат вриваються військові і тягнуть хлопців до військкомату. У такий спосіб забрали майже три десятки призовників від КПІ. Усі вони втратили імунітет від призову, тому мають служити. Втратили імунітет від призову в армію, тобто вони були відраховані і потім були відновлені на навчання. І зараз вони призвані на військову службу. Утім, у друзів та рідних претензії до процедури, адже хлопців забирають до військкомату без попередження. Там за пару годин проводять так звану комплексну перевірку здоров'я. Кажуть, відбувається вона задля годиця, бо аналізи начебто підмінюють або ж роблять на швидку для позначки. У людей немає частково аналізів, а аналізи ці малюють просто. У одного з призовників 4-річної давності кардіограма, у іншого навіть немає оригіналу прописного. Но не проходя ту медкомісію, їх конвоїрували сюди, в пункт збору призовників. Вони не підписували ніякого акта конвоїрування, і до проходження медкомісії вони де юре не воєнні, а громадянські. Гражданских здесь удерживать никто не может, и по факту они уже вторые сутки здесь незаконно находятся. Під збірним пунктом призовників батьки ще вчорашніх студентів чергують зночі. Вони у розпачі і не знають, що робити далі. Називають такі дії свавіллям і чекають хоча б на зустріч із рідними. Отримати якусь інформацію від воєнних оцих безсмислено. Во-первых, комісію вони пройшли. Мій син ходить, пачка направлений, пачка направлений, а результату немає ніяких. Я згоден, служити в армії треба, я служив, всі ми служимо. Ну так нехай же вони добросовісно пройдуть комісію, поздають аналізи крові, мочі. Зрештою, першу п'ятірку студентів КПІ начебто вже відправили у військову частину. Інформації куди, так і не розголошують. У нас то незаконних не буває, на зборний пункт. Ми нічого не підділимо, на зборний пункт. По військам, учебні підрозділи. У Солом'янському військкоматі люб'язно погодилися розповісти про свої рейди гуртожитками КПІ. Кажуть, усе в межах закону. Усіх хлопців попередньо повідомили повістками, але вони не з'являлися. Це було сплановане мероприємство, яке було погоджено з керівництвом вузу. Списки студентів, які підлягають призову, тобто втратили право на відсрочку, були погоджені з вузом один місяць тому. ВУЗ проводив їх оповіщення. З 395 студентів, які підлягають призову, оповіщено 360. Було прийнято рішення про проведення розшукових дій совмісно з працівниками Національної поліції. Більше того, тут не розуміють претензій. Без медкомісій служити не відправляють, а у якості підтвердження наводять статистику. Вони пройшли медичну комісію в районному міському військовому комісаріаті. Після цього вони пройшли медичну комісію в міському військовому комісаріаті. І, до речі, по цифрам, з 26 доставлених до війська підуть 9. Чому потім в армії з'являються хворі і немічні, тут відповісти не можуть. Зате шокуючі дані повідомило саме оборонне відомство. Під час мобілізації медкомісії пропустили гепатит, туберкульоз і навіть СНІД. Під час проведення другої і шостої хвиль мобілізації було виявлено понад 500 мобілізованих до лав ЗСУ з туберкульозом, понад 400 з гепатитом С і понад 120 з ВІЛ-інфекцією, яку було діагностовано вже під час перебування цих людей на військовій службі. Утім, у медкомісіях кажуть, після цього стали перевіряти майбутніх військових прискіпливіше, тому недіагностовані серйозні хвороби у студентів тепер нібито виключають. Не проходять комісію у нас, повністю лікарів, даються направлення на аналізи, кардіограму, флюорографію. Вони йдуть в поліклініку і все це роблять. Це серцево-судинна система, вроджені вади серця, гіпертонічна хвороба, кістково-м'язова система, протрузії, грижі. Ну так, щось по одному може попасти, психіатрія може попастись навіть серед студентів.
Цьогорічний весняний призов має закінчитися за кілька тижнів. Саме тому у столиці й далі триватимуть рейди у пошуках студентів на службу. Окрім КПІ, шукатимуть ухильників і в інших вишах.